Зараз йдуть роботи, і ми знаходимося власне в центрі відновлення енергетики. Це найбільший, найпотужніший навчально-практичний центр не тільки в нашому закладі, а й в області. Він перший фактично перший навчально-практичний центр такого типу в області і один з перших в Україні. Події останніх років показали, наскільки важливо бути незалежним в енергетичній сфері. Наш заклад буде займатися підготовкою професіоналів, які зможуть задовільнити потребу ринку енергетики, зеленої енергетики. Це буде як сонячна енергетика, як геотермальна енергетика, теплові насоси, ну і всі можливі варіанти, які ми можемо охопити в планах, так само вітроенергетика. Проживав ще до цього ремонту в минулих умовах, ну, в разів 100. Я почуваюся в повному комфорті. Є тепла вода, чудові умивальники. Все прекрасно, все подобається. Протягом останніх 3 років система професійно-технічної освіти помітно зміцнилася у Львівщині завдяки власне обласному бюджеті, системній підтримці Львівської обласної державної адміністрації. Якщо так узагальнювати загалом там протягом 5 останніх років, то заклади професійно-технічної освіти області отримали підтримку на розвиток більше ніж 500 мільйонів гривень.